Харків зустрічай своє майбутнє. Сьомий щорічний соціальний фестиваль дитячого мистецтва пройшов у Єврейському культурному центрі «Бейдан». Ми його проводимо регулярно, этот фестиваль «Харьков встречает свое будущее». Сегодня он посвящен Международному дню защиты детей, который традиционно проходит 1 июня. И мы очень рады, что такое количество гостей, детей, коллективов, настоящий праздник сегодня проходит у нас здесь, в наших стенах. Мы в ладоши хлопаем! Повторяй! Мы ногами топаем! Надуваем щеки! Скачем на носочках! И друг другу даже язычки покажем! Зазвенел ручей из крыши, как трещит на речке лед, и как перец промокшей крыши, нам заживо течет. Фестиваль «Харків зустрічай своє майбутнє» націлений не лише на розваги та конкурси, а й на допомогу дітям з онкологічними захворюваннями. Благодійний проєкт «Зіркові казки» став партнером фестивалю. Зборник Стаса, який тут сьогодні представлен, він не простий, він не волшебний, замечательний. І це не просто чудесні сказки, а сказки, які допомагають виздоровити тим діткам, які зараз знаходяться в харківських лікарнях і заражаються не зі сказочним чудовищем, а з онкологічним захворюванням. Поэтому все средства от продажи этих сказок идут на помощь этим деткам. Президент благодійного фонду «Фенікс» Ірина Євтушенко зазначає, такі заходи важливі, вони допомагають розвиватись, адже діти – наше майбутнє. Хотілося б, щоб праздник для дітей був кожен день. Сьогодні літо і в передвір'ях літніх канікул наш благодійний фонд приглашає всіх учасників фестивалю и все творческие коллективы принять участие в нашем фестивале Sunflower Fest, который будет проходить в поселке Коблево с 5 по 15 июля этого года. Організатори фестивалю, Єврейський культурний центр «Бейдан» і Харківський союз активістів подарували дітям справжнє свято з іграми, конкурсами та майстер-класами. До зустрічі з майбутнім, готові!